Посиленим конвоєм дніпровському стрільцю обрали запобіжний захід. Що сказав Артемій Рябчук і як почуваються ті, кого він поранив? Стінопад. У Запоріжжі вибух газу зруйнував 7 квартир, а в Одесі обвалилася частина будинку. Чому це сталося? Як президент із президентом? Чим завершилася телефонна розмова Байдена та Зеленського? І як вона вплине на ситуацію на українському кордоні? Довго відпочивали, швидко попрацювали. Депутати після канікул йдуть на лікарняний. Що наголосували за тиждень? Виховання під градусом. У дитсадку на Рівненщині батьки застали дітей із п'яною вихователькою. Вона каже, отруїлася. Які висновки медиків? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Нацгвардійцю Артемію Рябчуку, який напередодні розстріляв 10 людей, 5 вбив і 5 поранив, суд у ці хвилини обирає запобіжний захід. Слухання відбувається у Дніпрі і почалося воно із запізненням та суперечками. Адвокат Рябчука наполягав, що аби засідання було в закритому режимі, та зрештою операторів у залу таки пустили. Наша Олена Мендалюк зараз працює на місці, і вона на прямому зв'язку зі студією. Олено, я вітаю тебе. Розкажи, що зараз відбувається в суді, чи сказав бодай щось сам Рябчук, тобі слово. Вітаю, Катю. Так, як ти вже сказала, розгляд справи розпочався із засіданням ще о 16-й годині. Тут у Кіровському районному суді мали розпочати обирати запобіжний захід підозрюваного Артемія Рябчуку. Потім досі розгляд справи, по суті, ще не розпочався, а все тому, що сторона захисту вийшла із клопотанням зробити засідання закритим. На думку адвоката, підозрюваний у своїх свідченнях може розкрити державну таємницю. Самого Рябчука доправили до суду під конвоєм. Він сидить на лаві підсудних із посиленою охороною в оточенні більше 10 правоохоронців. Хлопець небагатослівний і з журналістами спілкуватися відмовився. І, власне, повертаючись до обрання запобіжного заходу більше 2 годин, а суддя вирішував, чи робити розгляд справи публічним або навпаки. Обставини, які відбувалися в ніч 26-27 січня 2022 року, здійснювались на південно-машинно-будівному заводі імені Макарова. Це державне підприємство оборонного типу, яке розташування схеми і процес здійснення охорони з боку Національної гвардії України, на мою думку, може перебувати під державною таємницею. А тому надання ґрунтовних показів з боку мого підзахисного щодо розташування КПП, як переміщуються вказані чергові, так інше, це є державна таємниця. І ось лише кілька хвилин тому оголосили рішення клопотання адвоката про закриття розгляду судового, вибачте, розгляду за не задовольняти. Тож нарешті у суді розпочали розглядати справу по суті. Нагадаю, молодий нацгвардієць Артемій Рябчук напередодні скоїв масове вбивство. Він розстріляв своїх товаришів, які охороняли завод «Південмаш», 5 людей він убив, ще 5 поранив. Військова прокуратура вимагає для Рябчука тримання під вартою без права внесення застави. Що вирішить суд, ми обов'язково розкажемо вже у наступних випусках. Катю. Дякую тобі, Олена. Це була Олена Мендалюк із засідання суду у Дніпрі, на якому обирають запобіжний захід нацгвардійцю Артемію Рябчуку. Стан ще критичний, але надія є. Жанна Шарова, дівчина-нацгвардієць, у яку тричі поцілив Рябчук, яка у найважчому стані опритомніла, їй вже зробили надскладну операцію, попереду ще одна. Стан інших поранених стабілізувався, 2 навіть перевели з реанімації. Однак усі вони втратили дуже багато крові, загалом 12 літрів. Тож сьогодні зранку в лікарню Мечникова прийшли десятки людей, донорів-добровольців. Лікарня імені Мечникова. Тут уже 2-ту добу рятують поранених Артемієм Рябчуком. І успіхи медиків очевидні. Стан усіх уже стабільний. 2 пацієнтів навіть перевели з реанімації в палату інтенсивної терапії. Більше того, є надія на стабілізацію найтяжчої пораненої – Жанни Шарової. Ще напередодні головлікар про її стан говорив ось так.
состояние крайне тяжелое, можно сказать, критическое. Если она выживет, это еще будет один подвиг в Росії. А вже сьогодні звіт Сергія Риженка такий. Стан Жанни досі критичний, але надія є. Вдалося видалити весь перебитий кишківник. Це товстий і тонкий. Більше метра вилучили наші професори. Сьогодні ревізія і будемо виводити сіму зовні. Робимо все можливе, щоб її стабілізувати. Гемоглобін вже піднявся до 90, це майже норма. І маємо зробити ще потім одну операцію, щоб стабілізувати хребець. Жанні Шаровій 22 роки. Вона старший солдат Нацгвардії. Тієї ночі саме чергувала на Південмаші. І стала однією з двох жінок, які потрапили в приціл Рябчука. Він вистрелив у неї в притул. Тричі. Я знав, що і ТЗО, і ТЗО оператор, зв'язується з частю кожні 30 хвилин для докладування обстановки. Я, щоб вона не доложила, пальнув по ній. Жанна досі на ШВЛі. Їй перелили 4 літри крові, бо втрата була величезною, зрештою, як і в інших поранених. Тож сьогодні від самого ранку в лікарні ажіотаж. 60 кілограм, 21 год. Не боліли ін'єкційними заболіваннями? Операція, татуїровки, ближайший год ніякого. Люди йдуть здавати кров постраждалим. У черзі однокласники поранених і товариші по службі. Буганова знав. Був, ну, в нашій роті був. Жанну знав. Та вона добра, красива дівчинка, нікого не обіжать ніколи, ну, взагалі ні за що, ну, ребят просто. Ми з другої частини взагалі, да, от вчора така ситуація вийшла, тому вирішили здати кров, тому що треба. До обіду донорами стали близько 100 людей. І, так як можу допомогти, і чому б ні, можна допомагати, тим більше, якщо є можливість. Кровь имеет ограниченный срок годности, поэтому пополнять запасы нужно постоянно. Сегодня кровь, которая будет заготовлена, она пойдет прежде всего для лечения тех раненых, которые вчера пострадали. І щохвилини в коридорах черга здати кров більшала. За словами медиків, сьогодні вони працюватимуть до останнього донора. Олена Логінова, Олена Мендалюк, Роман Івашинов. Подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Уже завтра Дніпро прощатиметься жертвами масового розстрілу. Напередодні ввечері Володимир Зеленський підтримав відставку командувача Нацгвардії Миколи Балана. Той написав рапорт одразу після стрілянини, а перед тим усунув із посад командування частини, де служив Артемій Рябчук, аби ті не могли впливати на слідство. Держбюро розслідувань уже почало обшуки в частині. Сьогоднішній день без перебільшення можна назвати днем надзвичайних новин. В Одесі та Запоріжжі зруйновано будинки, в обох випадках є жертви. Причини трагедії різні. У Запоріжжі рвонув газ на другому поверсі. Як наслідок, одна людина загинула, двоє в лікарні. 7 квартир пошкоджені, мешканців довелося евакуювати. Із місця вибуху репортаж Інни Гогой. Запоріжжя. 4-та година ночі. Аж раптом жителів району розбудив потужний вибух. Рвонуло в одній із квартир 4 поверхівки. У чому люди були, у тому і повибігали на вулицю. Ну, взрив слышали, світили з квартири, вискочили з квартири. Сильний взрив був. Це було орієнтовно 3:30. Ударною хвилею у квартирах повибивало шибки і двері. Уламки розкидало по подвір'ю. 2 поверхи 3-го під'їзду зруйновані найбільше. Знесло опірні конструкції. Загалом пошкоджено 7 квартир. Евакуювали 15 мешканців під'їзду. Для людей на вулиці обладнали місця обігріву. На місці розгорнуто штаб з ліквідації надзвичайної події. Працюють 2 мобільних пункти обігріву. Проводиться психологічна допомога постраждалим. Будинок зараз, ми бачимо, що середня частина знаходиться в аварійному стані. Муніципальні автобуси надані, люди зараз знаходяться в теплі. І зараз з ними буде проводитися переписи для того, щоб з'ясувати, чи потрібне додаткове житло. Ми вже визначили, куди буде переселення. На Сталіварі 8, там невеликий гостинічний комплекс знаходиться.
Майже до полудня рятувальники шукали під уламками людей. Унаслідок вибуху одна людина загинула, ще двоє зараз у лікарні. Одна з жінок у вкрай тяжкому стані, констатують медики. Зараз у будинку тривають роботи. Щоб запобігти подальшому обвалу, рятувальники та комунальники зафіксували опори третього поверху. Попередня причина – вибух газу. Але як саме і що могло спровокувати – це мають встановити експерти і слідчі. У «Запоріжгазі» зазначають, звернень від мешканців щодо проблем у будинку не отримували. За останній час жодних повідомлень та дзвінків на службу 104 від мешканців квартири, де стався вибух, та взагалі від мешканців постраждалого будинку не надходило. Територію будинку охороняють правоохоронці, аби не було мародерства. Також вони відкрили справу за статтею порушення вимог пожежної або техногенної безпеки. Після того, як екстрені служби завершать роботу, фахівці мають визначити, чи безпечний будинок для подальшого проживання. Усі витрати з відновлення чотириповерхівки місто бере на себе. Також постраждалим обіцяють надати матеріальну допомогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. В Одесі обвалилася стіна аварійного будинку. Там теж газ вибухнув, але торік і сьогодні в будівлі саме проводили демонтажні роботи, коли на трьох робітників рухнула стіна. Рятувальники витягли із завалів, їх із-під завалів, однак один чоловік помер дорогою до лікарні. Про війну та істерію навколо можливості вторгнення, про перспективи вступу в НАТО, підтримку Заходу і загрозу від Росії. Сьогодні Володимир Зеленський зібрав на брифінг іноземних журналістів, говорив більше години. Із найголовніших тез український президент вважає, що санкції Заходу мають бути превентивними, інакше в них не буде сенсу. Найбільшою загрозою Зеленський вважає внутрішню дестабілізацію. Він не применшує загрози з боку Росії, але закликав західні ЗМІ не розганяти істерію довкола ситуації з можливим вторгненням, а українців закликав не панікувати та не піддаватися на провокації. У нас що, їздять танки по наших вулицях? Ні. Але відчуття таке, якщо ти тут не знаходишся, відчуття таке. В Англії, в Германії, в Франції, в Литві, я розмовляю з президентом Литви, з іншими лідерами. Відчуття із засобів масової інформації саме таке, що у нас війна, у нас ходять війська по дорогах, у нас мобілізація, люди кудись їдуть, це не так. Нам не потрібна ця паніка. Потрібна єдність нашого народу. Народ повинен бути впевнений в своїй армії, в своєму президентові. Говорив Володимир Зеленський сьогодні і про телефонну розмову з Джо Байденом. Президенти спілкувалися напередодні, і в західних ЗМІ одразу з'явилася інформація, що бесіда була недоброю. Політики начебто сперечалися. Та чи правда це? І що про це сказав Зеленський? І що говорять в Америці? Наш Дмитро Онопченко з Вашингтона розкаже. Про можливість збільшення економічної допомоги для України, заявляє Білий Дім від імені Джо Байдена. Американська адміністрація повідомляє, що лише за останній рік Україні надали за різними програмами півмільярда доларів і розглядає можливість додаткової макроекономічної підтримки, аби не допустити кризи в українській економіці в умовах нестабільності через ймовірний напад. Цю заяву Білий Дім поширив за підсумками телефонної розмови Байдена і Зеленського, що тривала годину 20 хвилин, і довкола неї справжній детектив. CNN із посиланням на неназваного українського високопосадовця повідомила, що начебто розмова відбувалася недобре. Це, власне, заголовок новини, яка, подивіться, і досі на сайті. Телекомпанія передає, що у Вашингтоні і Києві не згодні з оцінками ймовірності російської атаки. Байден начебто сказав, що напад невідворотний і станеться він у лютому, коли замерзне ґрунт. Його український співрозмовник, за даними CNN, нібито переконував, що загроза завищена. Це фабула. Ну а далі просто шквал спростувань. Ці повідомлення абсолютно не відповідають дійсності, пише речник президента Зеленського. Повідомлення ЗМІ стосовно якогось конфлікту, що стався вчора, є недостовірними, переконує очільник вітчиняного МЗС Дмитро Кулеба. Незадовго до ефіра прокоментував це і Володимир Зеленський під час зустрічі із іноземними кореспондентами у Києві. Коли кажуть, що у нас є якесь непорозуміння, у нас немає непорозуміння з президентом Сполучених Штатів. Я просто глибоко розумію, що відбувається в моїй державі. Як і він глибоко розуміє, що відбувається у Сполучених Штатах Америки.
Ну і є вже коментарі з американського боку, тут трішки інша версія. Зокрема, за словами речниці Ради нацбезпеки США, Байден і справді говорив, що висока ймовірність нападу на Україну саме в лютому, але, кажуть, решта подробиць неправдиві. І зараз складно сказати, ну а що саме сталося? Чи то витік, чи то помилка, чи то інформаційна спецоперація, жертвою якої стало впливове ЗМІ? Кореспондентка CNN при Білому домі видалила свій допис щодо цього і не виходить на зв'язок. Ясності немає, і всі чекають офіційної позиції Білого дому і чіткого пояснення від речниці Байдена Джен Псакі. Лунають навіть вимоги оприлюднити стенограму розмови. Ну, а далі розкажу про події, навколо яких немає плутанини. Пентагон заявляє, що США готують до відправлення в Україну і оборонні, і наступальні засоби в рамках нового пакету допомоги. Речник військового відомства Джон Кірбі не повідомляє, яка саме буде зброя. Але, каже, Вашингтон робить все необхідне, аби прискорити поставки. РБК «Україна» із посиланням на вітчизняне Міноборони дає ширшу інформацію. А Україна очікує від США 45 літаків із військовою допомогою. 4 з них вже прибули. І це, за даними співрозмовників агентства, будуть військові вантажі на 200 мільйонів доларів. Зокрема, протитанкова зброя і засоби контрбатарейної боротьби. Ще з важливих новин. Вже наступного понеділка Сполучені Штати просять скликати Раду безпеки ООН, саме з українського питання, щоб докладно обговорити ситуацію на кордоні. Зокрема, скупчення військ. Ще з минулого тижня ми бачимо підготовку та нарощування сил на кордоні. І вторгнення може статися будь-якої миті. Ну і тут варто звернути увагу на обіцянку, яку дала заступниця держсекретаря Торія Нуланд. Вийшовши до преси у Держдепі, дипломат сказала, буде відвертою, якщо Росія вторгнеться в Україну, «Північний потік-2» буде зупинено. І в очах американської адміністрації це дуже серйозний стримувальний фактор. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, американське бюро телеканалу «Інтер». Про безпекові загрози в ці хвилини Володимир Зеленський має говорити з Еммануелем Макроном. Телефонну розмову в Парижі анонсували на 20-ту годину за Києвом. Перед тим президент Франції більше години говорив із Путіним. Подробиць цієї бесіди в Єлисейському палаці поки не розкривають. Десятки тонн техніки та боєприпасів отримала Україна останнім часом від західних партнерів. І сьогодні на Яворівському полігоні показали, що саме. Бо серед іншого, тепер маємо надсучасні протитанкові установки від Великої Британії, аналогів яким немає. Христина Гашенко бачила сьогоднішні випробування і розкаже більше. Висувається на бойову позицію номер один. Для стрільби з будівлі через вікно. Це командний пункт навчального центру. Тут віддають накази і спостерігають на моніторах за їх виконанням. Сьогоднішні завдання для українських бійців із британського гранатомета поцілити в БМП, БТР та самохідну артилерійську установку. Перший вогонь. Ви спостерігаєте ураження цілі БМП. Чи успішно? Як виконали? Ну, ви бачите, що ціль знищена повністю. Військові ведуть вогонь по мішенях, пробиваючи ще й потужний вітер та заметіль, що вирують на полігоні. Стріляють із будівлі, з окопів, із бойової машини. Досвід нашим армійцям передають британські колеги. Виконаними завданнями іноземці задоволені і вручають українським бійцям відповідні сертифікати. Тепер ці хлопці – інструктори і можуть навчати стріляти з британських гранатометів інших військовиків. П'ять днів знадобилось українським інструкторам, щоб навчити стріляти із британської техніки. Армійці розповідають, вона настільки проста у використанні, що більше часу і не потрібно. Влучити в мішень британська установка може із 20 метрів, із 600, а рухомі цілі бере на 200 метрів ближче. В Україні досі таких гранатометів не було. Воно максимально з близької дистанції, так скажемо. Бо у нас ПТРК є, так якраз Корсар, Стугна, Фагот, то вони працюють більше на далекі дистанції, там 2000 метрів, 4000 метрів, є ще й 5000 метрів можна використати. А ця використовується до 600 метрів. Ракета з цієї установки за 2 секунди долає 200 метрів, тож аби влучити в мішень знадобиться до 6 секунд. Такі гранатомети розробили для використання в бою у містах. Використовується воно отак. А я, в принципі, можу показати. Не треба. В установці два режими попадання – пряме наведення в ціль та розрив над мішенню. Це у нас знаходиться, типу, як я і казав, що воно вражає танк, ціль, тобто. Воно вражає так зверху. А ось це, його переключає, це ДА, Direct Attack. То воно влучає ціль прямо так,
напряму, воно так, як уже виходить та КРПГ. Ну мені, чесно кажучи, ця зброя повністю сподобалася. Коли ти просто відчуваєш цю потужність в руках, і що після взриву все, що ти попадаєш, злітається по осколкам, це вражає. Наразі в Збройних силах України готують близько 40 інструкторів. Після навчань частина військовослужбовців вирушить у зону ООС. Уже поставляється безпосередньо військової частини. Після випуску операторів, підготовки операторів, відповідно, вони вже будуть знаходитися для виконання задач. Як в зоні проведення операції об'єднаних сил, так і під час відновлення боєздатності військової частини. Загалом на підготовку знадобиться майже тиждень. Українські військовослужбовці налаштовані оптимістично. Так, у нас дуже багато протитанкової зброї, що я не знаю, ну я був би ворогом, я би точно на танку не їхав. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Оптимістично налаштовані наші бійці на Донбасі. Паніку в тилу вони не поділяють. Кажуть, тримають ситуацію на фронті під контролем і готові до будь-яких сценаріїв. З військовими на передовій спілкувався наш Руслан Смещук. Степи на передовій під Попасною – це Луганщина. Зараз тут такі сніги та хуртовини, що в заметах навіть армійська техніка грузне. У таких умовах українські солдати тримають оборону. Кажуть, останнім часом більше бачать піхотинців ворога. У них, мабуть, теж не всюди машини проїжджають, тож носять боєкомплект на собі, а потім і стріляють. Дивимося так само в трубу, вони носять по посадці там якісь там міни, там ще щось. Непонятно, все заносять в мішках. Розстрілки ночами ведуть, а так днем навіть видно, як вони ходять. Почти повний зріст, носять боєприпаси за ними. Постріляємо частенько, там біля посадочки вони там шастують. А вночі в основному видно, як вони там. Там залягають, до них льошки, снайпери до них приїжджають. Нещодавно ворожий снайпер стріляв у цього вояка із позивним «Ас». Усе сталося на нічному чергуванні. Буквально десь пів першої ночі був два або три вистріли снайпера. Ну а так, більшість працюють стрілкотньою, автомат, ну і пулемет. Рятують окопи та укріплення, але і сюди, як то кажуть, може прилетіти, а НАТО, якщо ворог стріляє навісом, мінометами чи підствольними гранатами. Може десь упасти перед бруствіром, може за бруствіром, може в окоп упасти. Сергій нещодавно був під таким обстрілом. Пощастило? Я був на другій позиції далі, то там то до нас прилетіло 3-4 снаряди. Коло бліндажа упало десь 25 метрів від бліндажа. Загалом це стандартна на фронті ситуація, на відміну від інформаційного поля, де через соцмережі українське суспільство відчуває постійний тиск через нібито неминуче вторгнення. Тих угрупувань військ, які сконцентровані довкола кордону, недостатньо для того, щоб здійснювати повномасштабний наступ. Ну, це перше, що потрібно зрозуміти. По-друге, для здійснення наступу потрібні ударні групи. На сьогодні ми не фіксуємо створення цих груп. А Збройні сили на сьогодні готові до будь-якого сценарію, і ми на сьогодні готові давати відсіч. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр у ці дні працює тут, на передньому краї. Каже, саме паніка і страх, а також вплив їх на українське суспільство та економіку і є чи не головною ціллю Кремля. Тож зараз зброя пересічного українця – холодна голова та віра у власну армію. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Знищили умовного противника з відстані 20 кілометрів. Біля адмінмежі з Кримом українські військові провели навчання великокаліберної артилерії. Із важких гаубиць цілили в умовного противника. І так солдати тренуються щодня, тож всі підрозділи діють злагоджено та ефективно. Оператори передали своєчасно розрахунки та координати цілі на відповідні пункти управління. Командири взводів в ході тренування майстерно управляли підпорядкованими підрозділами в ході заняття району вогневих позицій, виконання завдань щодо знищення умовного противника та своєчасного залишення району вогневих позицій. Розвідка, яка підпорядкована командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України, пильно стежить за обстановкою, а підрозділи постійно вдосконалюють свою готовність до адекватних дій. Коронавірус б'є рекорди вже другий день.
поспіль за минулу добу на ковід занедужали понад 34 тисячі українців, із них 5 тисяч – діти. Найбільше нових заражень в Івано-Франківській, Львівській областях та Києві. І є новини щодо вакцинації бустерною дозою. Кабмін скоротив термін між другим і третім уколами до 3 місяців для осіб із ослабленим імунітетом. От міністр охорони здоров'я прогнозує, в найближчі тижні матимемо вдвічі більше хворих за добу. Про це Віктор Ляшко заявив у парламенті. За трибуною сьогодні був не тільки він, звітували і міністр оборони, і прем'єр. Для цього навіть графік роботи змінили, а потім закрили 6-ту сесію парламенту. Чому не ухвалили жодного рішення і як працюватимуть наступного тижня, про все докладніше далі в сюжеті. Жодного законопроекту в порядку денному. Нардепи зібралися під куполом, аби поговорити. І замість традиційної однієї години з урядовцями розмовляли цілих 2. Та послухати звіти прем'єра, міністрів оборони та охорони здоров'я прийшла лише 1/3 депутатів. Першим слово взяв очільник Міноборони. Запевнив, ситуація на кордоні така ж, як і торік, навесні. Росія стягнула на 300 танків більше, ніж навесні. Але кількість сучасних протитанкових засобів, які сьогодні є у наших військових, це і «Стугна», і «Корсар», і «Джевелін», і «Енлав» на порядок більше, ніж кількість потенційних мішеней. Збройні сили України повністю готові до відсічі ворогу. Український народ може бути впевнений у своїй армії. Впевнені українці можуть бути і в тому, що в оселях буде тепло. Це вже прем'єр із трибуни доповідав. І газу вистачить до кінця опалювального сезону, і перебоїв з електрикою не буде. Страшилки інформаційні не справдились і не справджуються. Енергетична система України працює стабільно. Жодних віялових відключень в 2021-2022 роках не було і не передбачається. Ми маємо достатні запаси енергоресурсів, аби стабільно пройти цей опалювальний сезон. Стабільно працюватиме і медична система, переконує очільник Мінохорони здоров'я. Навіть попри збільшення кількості хворих через швидке поширення штаму омікрон, госпіталізованих і кисневозалежних пацієнтів менше, ніж було восени. З нашим рівнем вакцинації і з новою готовністю лікарень медична система витримує і 34 тисячі випадків на добу. В найближчі тижні Україна вийде на пікові значення захворюваності на COVID-19. Кількість випадків інфікування очікується на рівні 40-60 тисяч осіб на добу. Україні жорсткого локдауну не буде, а от парламент на карантин таки піде. На 2 тижні. Мовляв, ковід масово косить нардепів. Та в опозиції цим рішенням обурені. «Слуг народу» немає своїх голосів, немає коаліції. І те, що ми побачили на цьому тижні, вони звикли відпочивати. 38 днів до цього відпочивали, відпрацювали. 3 неповних дні і знову будемо 2 тижні відпочивати. Ну, в такий момент не можна кидати державу без парламенту. Фактично держава як така, як обезголовлена. Всі парламенти світу нас обговорюють, крім власного. А власний парламент не може спромогтись прийняти на якісь абсолютно зрозумілі речі. Ухвалити хоча б якісь закони до карантину нардепи зможуть у вівторок, бо сьогодні закрили 6-ту сесію парламенту, а 1 лютого мають відкрити 7-му. І тоді ж, кажуть у монобільшості, розглянуть 3-4 документи. По ковіду там є 2 законопроекти по карантину, там є технічні вони, які розблоковують процедури. По війні, там по національному супротиву, їм треба 2,7 мільярдів на обладнання оцих пунктів територіальної оборони. В опозиції ж наполягають, розглянути треба й інші нагальні питання. Це негайно переглянути бюджет, не відправляти гроші на якісь інфраструктурні, можливо, об'єкти, ще якісь речі, але натомість швиденько вносити зміни і перекидати гроші з тої галузі на Збройні Сили України. Збільшення фінансування медицини, на що ми наполягали при прийнятті цього бюджету, це збільшення виплат соціальних, тому що люди реально за межею бідності, це заборона підняття тарифів, це регулювання цін. Ну, всі речі, які, власне кажучи, чекають люди від парламенту. Якими він не займається, займається якоюсь політичною трескотньою. Та чи дослухаються слуги своїх колег, стане відомо вже у понеділок, коли нардепи зберуться на погоджувальну раду. Анна Каменєва, Володимир Дєда, Володимир Самченко, подробиці телеканал «Інтер».
Півмільйона гривень за правильний контракт. Нардепа від «Слуги народу» Сергія Кузьміних взяли під час отримання хабара. Про це повідомили в НАБУ. За даними слідчих, посадовець обіцяв приватним компаніям посприяти в укладанні угоди з Житомирською лікарнею на купівлю медобладнання. Кузьміних входить до Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації і є головою підкомітету з питань фармацевтичної діяльності. Розгляд скарги на запобіжний захід для Петра Порошенка перенесли. У Київському апеляційному суді заявили, що не отримали матеріалів справи із суду першої інстанції. А в цей час на вулиці зібрався мітинг його прихильників. Нагадаю, Порошенка підозрюють у державній зраді. Йдеться про постачання вугілля з тимчасово окупованих територій. Раніше Печерський райсуд Києва обрав для політика запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, хоча прокурори вимагали арешт та мільярд гривень застави. Ми наголошуємо, що те, що сьогодні відбулося судове засідання, в цьому нема нашої вини. Ми попитали про ознайомлення з усіма матеріалами. Ми представили свої документи, ми познайомилися з апеляційною скаргою прокуратури і переконалися, що нічого нового там немає, жодних правових обґрунтувань для застосування запобіжних заходів проти Петра Порошенка там немає. Легенду українського боксу Володимира Вірчуса знайшли повішеним у Києві. Вночі його тіло виявив перехожий і викликав поліцію. За попередніми даними, боксер наклав на себе руки. Утім, остаточну причину смерті встановить експертиза. За словами знайомих, у спортсмена були проблеми в бізнесі та депресія. Володимиру Вірчусу було 48, і на професійному рингу він провів 28 боїв та здобув 26 перемог. Зводять будинки і забувають про парки, дитячі майданчики та школи. І так чи не в кожному місті, але в Одесі цю проблему відчувають напрочуд гостро. Бо в місті кожен метр золотий, і особливо у прибережній зоні. Як зобов'язати забудовників піклуватися про інфраструктуру, сьогодні обговорювали на форумі. За дискусією стежили мої колеги. Як не втратити Одесу і зберегти архітектуру одного з найкрасивіших і найтуристичніших міст України? Поговорити про містобудування сьогодні зібралися на дискусійному форумі. Несовершенство генерального плану і зонінгу, будівництво 100-метрової пляжної зони, застройка рекреаційних зон, органи в сфері градостроїтельства, уничтоження пам'ятників архітектури, деградація транспортної і соціальної інфраструктури. А ще свавілля органів самоврядування та недосконалість правоохоронної системи. Активісти кажуть, скарг вони отримують багато, але всі ці справи зависають. У мене дуже багато питань в нас і в одеситів, чому взагалі правоохоронні органи, там поліція і прокуратура дійсно не форсують ці справи, а максимально затягують. І коли ж забудовники збудовують майже весь свій об'єкт, не кажуть, ну що ми будемо зносити, тобто ми бачимо, що корупційна складова. Незадоволені й забудовники. Кажуть, вони готові грати за правилами, але ж вони, мовляв, чітко не прописані. Правила ігри зі сторони государства, правила ігри зі сторони застройщиків, обов'язанності застройщиків, права общини, права і, скажімо так, інтереси всіх жителів міста, рівень і об'єм їх защити, процеси, через які вони повинні захищатися до кінця, не визначені. Обговорення тривало кілька годин. Зрештою, учасники форуму напрацювали низку пропозицій. Зокрема, автоматизувати видачу дозвільних документів, аби зменшити людський фактор. Розробити програмний комплекс із відкритою інформацією про норми забудови та обмеження. Усе це найближчим часом хочуть подати на розгляд парламенту. Такі форуми дуже важливі, і мнення спільності, мнення експертів, безусловно, повинно учитуватися, тому що те, що в останнє час представляє із себе Одеса, міста Одеса з точки зору градостроїтельства, це ужас, і на багато здання складно дивитися без болі в серці, тому що складно зрозуміти, хто їх согласовував, як вони туди попали, як вони монтуються з інфраструктурою, і хто вони думають об інфраструктурі, як вони монтуються з точки зору естетики і багато інші речі. Оксана Григорєва, Вячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Півтора року слідства і нарешті суд. Справу щодо авіакатастрофи 26-го АНА починають слухати в Чугуєві.
Нагадаю, трагедія сталася у вересні 20-го. Тоді під час навчальних польотів упав та загорівся військовий літак. 26 курсантів його облавку загинули. Вижив лише один хлопець. І ось сьогодні до суду прийшли родичі жертв, батьки, чиї діти більше ніколи не піднімуться в небо. Про що вони говорили цього дня, розкажуть мої колеги. До Шугуївського міського суду підходять батьки з портретами своїх загиблих дітей. От там два льотчика. От Рома Карчовський і Вова Алабін були на тому самоліті рядом з Богданом Кишеній. Це ребята штурмана. Він був пілотом з Вовою Алабіном. Два льотчика. Випускники. Найкращі льотчики, які пройшли великий курс. І на останніх польотах їм не дали можливості здійснити свою мрію, якщо вони, чим вони жили. Батько загиблого Дмитра Студінського розповідає, його син навчався на штурмана. Ну, він був, перейшов вже на п'ятий курс, це йому було 21 рік. Сини розповідали батькам, що літати доводилося на несправних старих машинах. Діти говорили, що літаки вже такі древні, що на них вже, страшно літати. Цей літак для того, щоб вийшов в польот, у нього був відказ, його там швидко устраняли. Ну, опять не пішло, опять устраняли. І, наконець-то, устранили, випустили. І на цьому все закінчилось. Згадують батьки і про порушення, які були під час останнього рокового польоту. Ромка Карчовський був за штурвалом, а мій Вова повинен був садитися за штурвал. Всі ви знаєте, що причина, одна з причин, яка привела до трагедії, це заміна, так сказати, екіпажа. Курсанти повинні були на ходу мінятися там в воздухі. Тобто конструктивні особливості самоліта не дозволяють без підняття з місця бортінженера, який має слідити за приборами, має вовремя сказати про те, що, допустимо, произошло відказ двигателя. Невозможно це зробити. Родичі загиблих побоюються, що справу затягують і вимагають справедливого покарання винуватців. Таке, яке передбачено законом. По закону. По закону. Звісно, тільки по закону. Стільки дітей угробить. У залі суду 35 потерпілих. Це родичі загиблих. Прийшов і курсант В'ячеслав Золочевський. Він вижив у авіатрощі. Прибули і представники Міністерства оборони. Відомство також визнали потерпілою стороною. На лаві підсудних – шестеро військових. Колишній командир військової частини, заступники, керівник польотів, начальник військового вишу та екс-командувач повітряних сил. Тобто всі, хто давав дозвіл на конвеєрні польоти. Саме такий вид навчання, коли літак сідав і одразу ж злітав, на думку прокуратури, і призвів до трагедії. Ключові службові особи, які причетні якраз до так званого надання дозволу на взліт з конвеєра, сьогодні в статусі обвинувачених. У залі суду і колишній командувач повітряних сил Сергій Дроздов. Він тепер на свободі. Обвинувачений Дроздов зараз без запобіжного заходу. Печерським судом було нам відмовлено в продовженні йому запобіжного заходу. За порушення правил підготовки та проведення польотів і недбалого ставлення до військової служби підозрюваним військовим загрожує до 15 років ув'язнення. Через можливий великий термін покарання адвокати останніх попросили, щоб справу розглядала ціла колегія суддів. Її мають обрати найближчим часом. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», Харківська область. І засідання, на якому обирає запобіжний захід дніпровському стрільцю Артемію Рябчуку, ще триває. Суддя досі у нарадчій кімнаті. Прокуратура просить для нацгвардійця 2 місяці арешту без права внесення застави. Перед тим, як йти приймати рішення, суддя дав слово Рябчуку. І ось що він сказав. Мені іскренне жаль тих людей, яким я причинив боль своїм поступкам. Я виновен и полностью осознаю свою вину. Мне тяжело вспоминать то время, 26-27 число ночью. И мое единственное желание – это не отправлять меня на гауптвахту, а в следственный изолятор. Это все. Закупівлі в обхід ProZorro. Верховна Рада напередодні змінила положення про публічні закупівлі і дозволила 3 державним компаніям здійснювати закупівлі без проведення тендерів. Кому закон гратиме на руку у разі підписання його президентом і які ризики документ несе, дізнавалися наші кореспонденти.
Закупівлі в обхід відкритих торгів. Місія цілком можлива, а незабаром ще й цілком легальна. Лише для обраних компаній. Суть в тому, щоб вивести із-под контроля общественності, ну і, по суті, государства, тендери на закупку товарів і услуг. В даному контексті компанія оператор ГТС України і Укргідроенерго. Парламент цього тижня таки проголосував у другому читанні скандальний закон 6273. Документ, по суті, легалізує можливість трьом великим державним компаніям до 1 жовтня проводити закупівлі не через систему ProZorro, а через прямі договори з виконавцями без тендерів. Як тільки будь-яка дірка в закупівлях з'являється в можливості, чиновник її буде використовувати, ну, завищувати ціну, а буде мовити з конкретним постачальником. Я думаю, що тут точно буде корупція. Даний законопроект стосується спрямування 8 генпідрядів на реконструкцію компресорних станцій. Виключно через «Зоря-Машпроект», де вартість одного генпідряду складає близько 2 мільярдів гривень. Тобто можна говорити про суму більше 15 мільярдів гривень. Увага, колеги, без тендеру та конкуренції. Непрозоро та із завищеними цінами. Фахівці вважають, державні гроші компанії зможуть виводити у тінь. Про це перед голосуванням говорили й депутати. Довідки, які в мене на руках, свідчать про те, що за останні 2 роки із 109 мільярдів гривень, які отримав оператор ГТС, левова частка була перекачана в НАК «Нафтогаз України». 70%, 70 мільярдів пішли не на модернізацію оператора ГТС, а пішли на НАК «Нафтогаз України» і розчинилися там. Модернізація ГТС чи не головний аргумент лобістів закону. Мовляв, газотранспортна система потребує термінового оновлення. Але з цим погоджуються не всі. Той тяп-ляп план дій, який вони хочуть запропонувати, по суті справи, пропонує старе потужне обладнання замінити на нове потужне обладнання. Скажіть, будь ласка, а чи готові ми витрачати десятки мільярдів гривень на таку так звану модернізацію, не розуміючи, яка ГТС нам потрібна? А цифри мільярдні. Такі структури, як оператор ГТС, щороку закуповують товарів і послуг на суми з 0. Це і топливний газ, необхідний для роботи компресорних агрегатів. Це многочисленні комплектуючі, ГСМ, труби ті ж самі. Експерти кажуть, закон легалізує неефективне витрачання державних грошей. Якщо документ підпише президент, оператор ГТС, Енергоатом та Укргідроенерго, які за рік витрачають на свої так звані інвест-програми приблизно 15 мільярдів гривень, зможуть виводити їх у тінь. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Вона дешевша чи не щодня і вже увійшла у лідери рейтингу світових валют за рівнем знецінення. Курс гривні падає, і експерти кажуть, усе через скупчення російських військ біля наших кордонів. Наскільки цифри в обмінниках можуть іще змінитися і що радять фахівці, Василь Багайчик зібрав думки економістів. Останній тиждень видався економічно нервовим. Долар здорожчав і сьогодні вже коштує 28,5. Це підтверджують і фахівці, і цифри на обмінниках. Та якщо б таке цінове ралі ще кілька років тому призвело б до скупки валюти, то нині українці в обмінники не біжать. Обміняти на долари не планували? Ні, не планувала. Чого? Не потрібні. Люблю гривню. Я долари ті не бачила ніколи. Мені зарплату. Медиком працюю, а зарплату третій місяць не дають. Я не хочу міняти. Я вірю в нашу країну. За словами фахівців, долар здорожчав із кількох причин. Одна з найголовніших – новини західних ЗМІ. А саме інформація про загострення конфлікту на Сході. Це неабияк злякало інвесторів, і ті втекли з українського валютного ринку. Внаслідок цих панічних настроїв іноземці захотіли масово продати свої облігації. Але ж, оскільки вони живуть за кордоном, їм гривня за кордоном не потрібна. Відповідно, коли вони продали облігації, навіть на вторинному ринку, вони за цю гривню купили валюту. І це, знову ж таки, призвело до попиту. Ну, а ми знаємо, що в нас гнучке курсоутворення, тобто це ринок, і ціну на валюту формує попит і пропозиція. Іноземних інвесторів зрозуміти можна, кажуть фахівці, адже ситуація нагадує початок пандемії і жорстокого локдауну. Прогнози невідомі, їм гривні не потрібні, тож інвестори вирішили перечекати політичну кризу з валютою в кишені.
Виплачуючи дивіденди, вони за гривню також йдуть і купують валюту. З'явилася статистика Національного банку, що, приміром, за 2021 рік було 10 мільярдів доларів виведено з України дивідендами саме іноземними компаніями, ну, точніше, компаніями з іноземними інвестиціями. Тому, ну, безумовно, зараз ці великі іноземні компанії, вони хочуть мати ліквідність, ну, мати кошти в країні, де безпечніше. Тому що, що буде з банківською системою, чи будуть введені валютні обмеження, чи зможуть вони ці кошти вивести потім. Та попри це, панікувати не варто, запевняють фахівці, бо зараз цифри у межах норми. Не будемо ще забувати, що в українському бюджеті фактично курс гривні визначений якраз приблизно в коридорі 28-29. Тобто, якщо говорити, що зараз курс наближається до позначки 29-30, то це, в принципі, так було закладено в нашому бюджеті. У кризовий момент врятувати гривню може золотовалютний резерв України. Порівняно з 2014-тим, сьогодні ситуація позитивніша. Якщо тоді Україна володіла 10 мільярдами, то зараз наш фонд утричі багатший. І забезпечити функціонування економіки зможе. Питання, наскільки довго? Якщо вся ця історія і істерика навколо нападу на Україну буде і далі тривати, ну, звичайно, що через півроку Національного банку в дійсності можуть бути великі проблеми з резервами, тому що йому доведеться все більше і більше продавати власних резервів. Наостанок, фахівці радять не бігти в обмінники та не скуповувати іноземну валюту. Попит породжує пропозицію, і тоді долар ще більше зросте. Василь Бугайчик, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер». Діти голодні, без нагляду, а вихователька міцно спить. На Рівненщині скандал. В одному із сіл батьки прийшли помалечу і побачили виховательку у безпорадному стані. Вони впевнені, жінка була п'яна. Проте в дитсадку це спростовують. Наша Сніжана Сидорук зібрала всі думки. Далі її репортаж. Зайчики, що ви тут? Гралися? Я зніму дітей, які самі тут сидять. Це відео зняли батьки, коли прийшли забрати своїх малюків із дитсадка. На кадрах видно, що директорка, вона ж і вихователька, міцно спить у кріслі. Згодом з'ясується, що окрім неї в закладі з дорослих більше нікого немає. Діти самі. Мама, нас не одягали, ми були уроки. Усе сталося ось у цьому дитсадку в селі Бармаки під Рівнем. Заклад працює, але журналістів не пускають. Одна з вихователів вивела дітей на прогулянку. Каже, того дня на роботі не була, підтверджує на відео її колега і керівниця. Я в шоці, якщо чесно. Я не очікувала такого, що таке може бути. Мені тяжко щось сказати. Те, що я бачу на відео, ну, людина просто без свідомості, все. Непевна мова, запах алкоголю. Спала, бо була п'яна, це каже староста села, його в дитсадок викликали батьки. Кабінет директорки був відкритий. Директорка нічого не пояснила. Вона, скажімо, не могла так якби пояснити в силу тих чи інших причин, чи то отруєння, чи то алкогольне отруєння. У дошкільний заклад викликали швидку, і медики інформацію про сп'яніння спростували. Алкогольного сп'яніння ніхто їй не виставляв. Пацієнтці виставлений діагноз харчове отруєння, промили шлунок і запропонували їй госпіталізацію, від чого вона категорично відмовилася. Відео вже облетіло все село, тож зараз там тільки й розмов про цей інцидент. Ну, звісно, шоковані. Діти з ними граються. От. Нема ніде нікого. Прочитала, що безпризорні були з обіду діти. Не їли, без догляду. Ну, звісно, це батькам, то, я не знаю, це страшне таке побачити. Переглянули кадри з дитсадка і керівники місцевої громади. У закладі вони вже побували з перевіркою. За свідченнями батьків, там була ще няня, яка з нею вживала алкоголь і пішла. Але воно, це все заперечується, пояснюючи, вона сказала, що вона її просто відпустила по сімейних обставинах. Вихователька на цьому скандальному відео Наталя Гузій. Чому була у безпорадному стані, пояснювати категорично відмовилася. Я не хочу давати ніякого коментаря, в мене високий тиск і погане самопочуття. Після скандалу пані Гузій спочатку пішла на лікарняний, а сьогодні сама написала заяву на звільнення. Слава Богу, що все обійшлося.
Але це ж дітки маленькі, розумієте, десь хтось пальця в розетку запхав. Моя позиція, ну, по такій ситуації, очевидно, що людина не має займати посади. Джерель – це єдиний дитсадок у селі Бармаки, тут 24 вихованці та близько 10 працівників. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Такі новини у нас сьогодні. Гарного вам вечора та до зустрічі.